привіт! Мандрувала-мандрувала і вже доїхала до самого Чернігова. Сьогодні будемо знайомитися із землею легенд. Одна із зупинок – історичний Батурин, заповідник «Гетьманська столиця». Сьогодні ми завітаємо у цитадель Батуринської фортеці. Цитадель – це фортеця у фортеці або міні-фортеця. Взагалі це слово італійського походження. На сьогоднішній день цитадель відбудована. На цитаделі Батуринської фортеці ми можемо побачити гетьманський будинок, в якому проживали гетьмани Дем'ян Ігнатович, Іван Самойлович та Іван Мазепа. Пам'ятка відтворена у 2008 році і яскраво ілюструє вигляд найбільш укріпленої частини міської фортеці 18 століття. Перед входом нас зустрічає головна замкова в'їзна вежа та глибокий захисний рів. Масштаби споруди вражають. На їх тлі ми такі маленькі. На території цитаделі стоїть такий величний гетьманський будинок. Він репрезентує реалії мурованої архітектури другої половини 17 століття. А інтер'єри цього будинку – естетичні смаки перших батуринських гетьманів – Дем'яна Ігнатовича, Івана Самойловича та Івана Мазепи. Отже, це була фортеця, це було найбільш укріплене місце в Батурині, але в 1708 році навалою меншиковських військ, це були російські війська, фортеця була зруйнована, спалена, загинутих від 11 до 14 тисяч населення різного віку, різної статі. 7,5 тисяч – це були козаки, решта – це були мирні жителі. Важливим об'єктом цитаделі є замкова дерев'яна церква Воскресіння Господнього, яка фактично є усипальницею героїв Батуринської оборони 1708 року. Їх останки знайшли вічний спокій в її крипті. А це пам'ятний знак героїчним оборонцям міста. Він виконаний у формі хреста і став першим шануванням пам'яті 16 тисяч українців, які загинули в Батуріні в 1708 році, відстоюючи своє право на незалежну державу. Якщо спитаєте мене, чи варто відвідати Батурень, я скажу вам, звичайно. Тут є на що подивитися, над чим замислитись. Тут ви відчуєте атмосферу гетьманських часів і козацької звитяги.